Так жити не можна. Тривалість життя скорочується. Медичні послуги не завжди якісні. Існування неформальних платежів лікарям. Хворіти в Україні дорого і для пересічного українця, і для держави. Медицину вважають дзеркалом ставлення держави до громадян. Поки що це дзеркало викривлене і потребує змін. Без реформи медична галузь з колін не встане. Реформа повинна заключатися не тільки в організаційних питаннях, які на сьогодні вирішуються державою, да? Но і реформа ще заключається в якісній підготовці спеціалістів. Отут проблема є, і про неї треба вже казати, тому що, на жаль, і сьогодні ми бачимо, що кваліфікація наших лікарів не завжди відповідає тим вимогам, які на сьогодні потребує суспільство. Тому оці дві складові, качественна підготовка спеціаліста і організаційні реформи, от вони повинні йти разом в комплексі, і тоді реформа ця буде дійсно ефективною, і наші пацієнти вже будуть на собі це відчувати. Реформа медичної галузі під критику, невдоволеність лікарів, пацієнтів і місцевої влади та відверту зневагу до нових методів має свій початок. Передбачені 5 рівнів медичної допомоги. Найважливіша роль відводиться лікарям сімейної медицини. Саме від обстеження і поставленого діагнозу залежатиме подальше лікування і життя пацієнта. Основне навантаження по новій системі припадає на первинну ланку, на первинну медико-санітарну допомогу. Тобто на лікаря загальної практики, сімейного лікаря. От на цьому рівні, я вже казав, до 80-100% проблем вирішує сімейний лікар. Для чого не потрібен? Щоб цей рівень був головний. Чому? Тому що цей рівень і робота сімейного лікаря направлена на профілактику захворювань. Профілактика захворювань – це основа всієї медицини. Сімейний лікар зацікавлений здорових пацієнтах. І чим більше здорових пацієнтів у нього на його дільниці, тим більше сімейний лікар за це отримує зарплатню. У пілотних регіонах вже сімейні лікарі на практиці опробовують нову систему надання медичних послуг. У Києві незабаром стартує ще один проект – «Сімейні лікарі онлайн». Викликати медика, отримати рецепт чи консультацію можна буде, не виходячи з дому. На спеціально розробленому сайті, де кожен лікар матиме свій акаунт з персональними даними, кияни зможуть обирати фахівця. Тут же пацієнти зможуть залишати свої відгуки та оцінювати професіоналізм лікаря. Не всі, к сожалению, киевляне мають доступ до інтернету, поэтому інформаційні плакати з точним содержанням сайту будуть розвішені в амбулаторно-поліклінічних учреждениях міста Києва. Але це у столиці. У регіонах поки що інші завдання і проблеми. Лікарів не вистачає. І їдуть в село працювати молоді спеціалісти неохоче. Багато лікарів поїхали працювати би в сільську місцевість. Але є маленьке але. Тобто соціальні проблеми. Будемо казати, невисока зарплата сімейному лікарю не тільки в місті, але і в селі. Щоб заохотити молодих спеціалістів працювати у сільській місцевості, президент пропонує урядовцям розробити спеціальну програму. Створити комфортні умови праці на місцях, дати гідну зарплатню та вчасно забезпечувати лікарів медикаментами. З квітня заробітна плата медичних працівників у пілотних регіонах зросла в середньому на 34%. Другий рівень медичної допомоги передбачає лікування вузькопрофільними спеціалістами. Пацієнти зі складними хворобами лікуватимуться у вузькоспеціалізованих установах. Це третій рівень. Четвертий – екстрена допомога в разі загрози життю внаслідок травми. Також прем'єр-міністр Микола Азаров наголосив на створенні сучасної системи першої медичної і долікарської допомоги потерпілим в ДТП. Потрібна ефективна мережа закладів медицини катастроф, прив'язана до автошляхів. Щоб після надання першої допомоги максимум за півгодини потерпілі були доправлені до такого спеціалізованого закладу. Особлива увага новонародженим. Створення перинатальних центрів передбачено у 3 етапи до 2013 року на стадії обговорення запровадження страхової медицини. На сьогодні відбувається реструктуризація санітарно-епідеміологічної служби. Наступним кроком ми плануємо омолодити наші кадри за рахунок вивільнення осіб глибоко пенсійного віку. А в нас їх майже 10 тисяч посад і осіб, які їх займають. Тому останній крок буде здійснюватись за вибором працівників, що планується до вивільнення. Це буде або їх перепідготовка та подальше працевлаштування в лікувально-профілактичних закладах,
на лікарських та медсестринських посадах або працевлаштування в інших контролюючих органах у зв'язку з перерозподілом повноважень, які в державі на сьогоднішній день відбуваються. Реформа поступово набирає обертів, а щоб реалізувати усі задумки, врахувати помилки та їх виправити, потрібен не один рік.